Ніна Циплякова – учениця 10 класу Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Дівчина належить до 3-го вікового дивізіону старших учасників. Говорить, впевнена у перемозі свого навчального закладу. Мене відібрали, тому що я дуже спритна, швидко бігаю і користуюся своїм розумом. Мені найцікавіше вдається біг і прыжки в длину. Слідкує за дотриманням правил серед своїх школярів вчитель фізичного виховання Антонівської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів Юрій Половий. Майже місяць з дітьми проходили програму спартакіади на уроках. Підготував 3 вікові дивізіони учасників – учнів від 3-х до 11-х класів. Настрій чудовий, були помилки, але я думаю, що ми справимося. Практично знаємо кожного їхнє володіння, чим вони, як вони, і так і відбирали. Відбуваються змагання на базі Миколаївської загальноосвітньої школи-інтернату номер 3. Головним суддею сьогодні виступив вчитель фізичного виховання Павло Маленко. Звертатиме особливу увагу на фізичну підготовку учнів та дисципліну під час виконання вправ. У разі порушення правил виконання школяр має повернутися і виконати все спочатку. Це впливатиме на результат команди. Програма Cool Games, це ми називаємо ще як веселі старти, щоб було так більше зрозуміло. Різні естафети, на витривалість, на гнучність, на спритність, в общем, щоб діти показали свої вміння, навички під час цих естафет. Обласна спартакіада Cool Games складається з декількох естафет із залученням спортивного інвентарю для 3 вікових дивізіонів. Для шкіл-інтернатів такий захід відбувається вперше, говорить головна спеціалістка Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Олена Мошків. Ми з вчителями провели семінар, навчили їх, як ці змагання проводити. Діти протягом місяця готувалися на уроках фізкультури. Ну а тепер дивимося, як вони підготувалися до змагань. Cool Games мають свої певні правила, дуже чіткі. Тому ці естафети треба знати, треба думати, бути активним, розумним та спритним. Через карантинні обмеження не змогли приїхати школярі ще 2 загальноосвітніх закладів. За результатами сьогоднішніх змагань, перше місце серед усіх дивізіонів у учнів Мішково-Погорілівської санаторної загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів. Дітям вручили нагороди та подарунки від комітету. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.